24 квітня, у переддень дня народження Петра Бойка, в міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти відкрилась персональна виставка його нових робіт «Кольоровий світ». Петро Бойко – український художник-авангардист, відомий завдяки яскравим та оригінальним художнім образом. З 2012 року – член Національної спілки художників України. Петро Борисович Бойко – відомий український художник, меценат, талановита і неординарна особистість, ім'я якого ввійшло в книгу «Золотий фонд нації». Загалом в цю книгу включено 25 художників України. І дуже приємно, що наш земляк Петро Бойко також війшов в перелік відомих художників України. Петро Бойко – автор багатьох робіт. Свої роботи презентував у Києві, Одесі, Чернігові та за кордоном. На виставці були представлені картини, які художник написав протягом 2023 року. Петро Борисович розповів, що на початку війни свої твори присвячував містам, які найбільше постраждали від російської агресії, а воєнна тематика була головною у його творчості. Але потім зрозумів, що людям потрібна надія, оптимізм, щоб вірити і наближати перемогу. Тому полотна автора сьогодні світлі і яскраві, сповнені любов'ю до життя і, звісно ж, мистецтва. Картини Петра Бойка завжди неординарні, цікаві, авангард він завжди такий жанр, який заставляє людину задумуватися, фантазувати, розвиває уяву. На даний час виставка, яка представлена зараз у нашій бібліотеці, мені дуже цікава робота «Мамай», тому що відродження національних традицій, пам'яті і передані саме в такій формі художника – для мене якраз дуже цікаво. Ювіляра вітали його друзі, пошановувачі творчості, колеги. Бажали художнику нових авторських шедеврів і головної картини під назвою «Україно, з перемогою тебе». 25 квітня з 80-річний ювілей відзначає знаний український художник-авангардист Петро Бойко. Він відомий своїм талантом та неповторним баченням світу. З цієї нагоди у Прилуцькій книгозбірні імені Любові Забашти відбулося відкриття його персональної виставки. Його роботи завжди мене вражають. Вражають своїм новим таким подихом, вражають гамою фарб, вражають таким новими якимись віяннями, якимись ідеями. Ми кожного разу, розглядаючи його картини, завжди спілкуємося і думаємо, що хотів передати автор. Ми теж вирішили поцікавитися у митця, що ж він хотів донести глядачу своїми роботами. Я малюю більш для людей творчих, для думаючих людей. Як не думаючи, він нічого не... А так хто знає? Що хочуть донести своїми роботами? Ви думаєте людей, що вони мають думати про ці роботи? Іти вперед. Вперед і вперед і вперед. Не останавлюється. Тут на одному нельзя, ну як сказати, стілі, фактура. Петро Бойко – екстраординарна особистість. З дитинства він захоплювався малюванням, колекціонуванням та живописом. У творчості, а до років 50. З чого починалося? З олівця. Як ви хочете оголошувати? З ручки такі. Ну, таке було, легеньке, скромненьке. Хто вам привив любов до мистецтва, до творчості? До мистецтва мама. Вона агроном і малювала все там, виноградну лозу, дерева, таке все. В юнацькі роки Петро Бойко відносив себе до руху хіпі, багато подорожував. За свою бунтарську антирадянську поведінку неодноразово затримувався міліцією та КДБ. З 2012 року Петро Бойко є членом Національної спілки художників України. У приватній хаті музеї митця є сотні зразків живопису та старожитностей. Картини Петра Бойка зберігаються у приватних колекціях шанувальників живопису з України, Росії, Білорусі, Німеччини, Ізраїлю та США. Велику роль у житті та творчості митця відіграв художник Едуард Усов. Він привив модерн. Модерн привів, малюнок, все нове. Він закінчив Кишинівське училище, і воно дало йому, оце училище дало стільки, що дуже багато. І зараз вспомню, голова вже. Юрій Андрійович Коваленко теж
їздили з ним на етюди. Дуже талановита людина. Він класик зараз. Едік просто мало прожив. Якщо б він більше прожив, він би більше. А так він мало, його мало хто знає. Виставка представляє полотна останнього періоду його творчості, які репрезентують декоративний експресіонізм митця та його впізнавану манеру виконання. Я захватив всю цивілізацію. Починає, та можна сказати, з древніх до нашої ери, зараз сучасна. На початку війни свої твори він присвячував містам, які найбільше постраждали від російської агресії. Це Маріуполь, Буча, Ірпінь. А воєнна тематика була головною у його творчості. Але потім художник зрозумів, що людям потрібна надія, оптимізм, духовна підтримка, аби вірити у перемогу і наближати її. Саме так з'явилася картина під назвою «Перемога, земля та море». Філософія, щоб все було, оставалося так, як воно є, щоб ніхто не розбив це все, розумієте? Треба зберегти це все. Глядачі у захваті від його неординарних робіт. І кожен бачить на них щось своє. На цій виставці взагалі, ну, мені дуже подобаються картини. Взагалі, для мене це велика розкіш малювати те, що у тебе в голові. Тому що художники дуже багато залежать від думки інших, або зараз, наприклад, що модне на даний момент і підлаштовується під інших людей. А ці роботи, взагалі, от художник висловлює свою думку повністю і не зважає, скажімо так, на те, що скажуть про нього інші люди. У перші місяці війни одіозний художник не міг дивитися на яскраві фарби. На полотнах була війна. Багато робіт Петро Бойко віддає на підтримку Збройних сил України. Зараз у нього на серці тільки думки про перемогу. І цю виставку він готував із думками про нашу перемогу. Художник резюмує, що у людях сьогодні багато тривоги, яку він дуже тонко відчуває. А відтак усім пропонує свої ліки, які і називає мистецтвом.